далекій-далекій Бельгії на річці Урт стоїть старовинне місто Дурбай. У місті проживає трохи більше 10 000 містян. Однак зараз мова не про них. У нас є власні дурбаї. Вони поруч, вони майже скрізь. Зустрічайте Дурбай ТВ. Ламати – не будувати. Дурбаї трактують цей вислів по-своєму і активно користуються. Тож не сердьтесь, коли бачите зіпсовані речі. На дурбаїв не ображаються. І капостять вони, до слова, не завжди спеціально. Дивіться самі. Де безпреділ? Бачите хлопця? В соцмережах підписали, що він з Ірпеня. Звуть його Дімон і кажуть, у нього були проблеми з наркотиками та законом. Та це колись. Тепер, схоже, він спортсмен. Боксер. Тож постійно відпрацьовує удари. Дивіться, зламав дзеркало у ліфті. Але ж не спеціально. Схоже, сам злякався і навіть спробував усе полагодити. Бачили вже, майже причепив назад, а тут випадково камеру у ліфті помітив. І, звісно ж, злякався. Кутко відвернувся і сховав обличчя, щоб раптом не вирахували. Бам-бам-бам-бам. Хто взагалі вигадав ті камери скрізь вішати? Вони ж подразник для людей. Самі дивіться. Гуляє компанія в Одесі. Два хлопця і дівчина спокійно собі йдуть, нікого не чіпають. І тут раптово найпильніший помічає кляту камеру на стовпі. Реакція, наче в бика на червоний колір. Ось так, щоб знали, як знімати людей без дозволу у громадському місці. Була камера і вже нема. Бам-бам-бам-бам. Еволюція навпаки все ж існує. Та усіх камер не зламати. У крайньому випадку є очевидці, які також можуть зафільмувати дурбая. Ребята просто берут. Со всеми везде! Всегда со всеми везде! Дивіться уважно. Хитає дерево, врешті виламує його і забирає з собою. Ось такі от дерев'я стояли і вже не стоять. Це відео, нагадаю, дуже швидко розлетілось мережею і невдовзі змусило вандалів записати свій ролик. Доброго времени суток, господа. Касательно скандального відео, которое утекло в сеть и выставило меня и моего товарища в максимально нелицеприятном свете. На нем автор показал нас в роли вандалов и негодяев, которые портят имущество нашего любимого города. На видео не было никакого дерева, это была отломанная ветка. А, гілка. Зрозуміло. Дивіться, росла прямо із землі. Ветка была взята моим товарищем за полчаса до того, как мы попали на эти скандальные кадры. Но дабы закрыть рот всем хейтерам и недоброжелателям, я со своими друзьями дарю вместо одной сломанной ветки целых два новых дерева нашему любимому городу Киеву. И дійсно подарував. Хлопці записали відео, як саджають нові дерева, хоч якось виправились. Всегда со всеми и везде, господа. Всегда со всеми и везде. Як бачите, дурбайству немає меж. В цьому я переконую щодня завдяки відео, яке надсилають читачі сторінки Magnolia TV в Instagram. Підписуйтесь і ви, щоб усе бачити першими. Ну і звісно, якщо раптом зафільмували дурбая, надсилайте відео у Директ. Бам-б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 ам